поливать. Потримай секундочку. У мене інтернет відвалювався, зараз переконект. Люди, почекайте, зараз секундочку, будемо в епіцентрі. Переконектись, я в нетбук можу засунути. Що? Можу в нетбук засунути. Не треба, я просто в кишені внутрішню. Хочеш наїхати в притул зняти її? Та нічого страшного, я зараз пройдуся по колу, покажу людям, що у нас відбувається на Майдані. Тут у нас наливають чай для тих, хто змерз. Thank you.